Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде такий запланований день інтересний, я думаю. Тому що хочу зранку зробити уборочку швидко, кролетів кругом. Далі подаємо їсти. Треба тушонку зробити, бо вже немає взагалі. От в мене була, закінчилась на днях ще. Треба філійки зробити, щоб було в асортименті. Так само на кісточці. Зараз покажу, які кролики, будемо щось вибирати. Так, ну кролики в нас є тут всі, пам'ятаєте, да? Так, я його взяв. Є в нас там ще срібло, бачите. Тут один це йде, походу, теж. Ну і щось тут повибираємо. Штучок 10 мені треба. 9-10. От, якраз освободимо цю клітку, походу, повністю всю. Тому що тут 9, 1 десятий от є. І більш всього, що виселим на двір уже мальок наш, щоб зайняти кліточки і розселити у приміщенні трошки. Так, і тут, в принципі, є ще кліточка теж одна. Ну, скоро і до них доберемося, як говориться. Тому плем'я наше йде на тушоночку. Ну, я виберу, які гляну. Може, тут є менші, чи тут є більші. Подивимося, коротше. Ну, тут менші, мабуть, самі, бо я розселяв недавно. Так що так. Так, почистили, бачите, скільки вже гною назбирав. 4-5 тачок. Так, ну і в приміщенні поприбирали, чуть-чуть доклінчиком посипали, так чисто по підлозі дезінфекцію таку, скажімо так, провели. Так само і там, бачите. Так, сьогодні будемо, зараз роблю забій, от, вибракую, скажімо так, і почнемо виселяти оцих, де по 8, по 10, трохи на двір. От, виселим. Там є, у нас вже такі до 40 днів, скоро буде, треба їх забирати. От, сюди. А ці на двір всі, ці на двір. Так, ці дві самки покрив, оцих великих, пам'ятаєте, да? Кітні. Щупав є. Так, це самка на вибраковку. Далі. Ну і цих треба буде розселити, походу. Так що є там трошки позабирати, а трошки порозселять. Так, друзяки, вже у нас 10 щем, то ми почистили, поприбирали, попорали, син поміг. На рекави поп'ємо, поснідаємо. І let's go! Так, у нас є перший екземплярчик. Скільки ти важиш? О, кабан! Кабан! Діло! Так, а ви що? 25 числа. 11. О, цим вже більше навіть. Година, подивимося, хто з вас хоче, чи не хоче. Ну, теж такі. 3, 2, 3. Підходять, підходять нам. Але лишу зараз передивлюсь по самчику, по різних лініях. По-любому, хай набудуть, мабуть, поки. А там не понадобляться, то ми завжди знаємо, що зробити. Вдруг хтось хоче купити. Жан, сьогодні будемо кролики бити. Тобі треба? Вуха? Вуха, будеш голову? Будеш? Кажи. Да? Да? Красавчик. Так, друзі, ну що? На годиннику вже 5-та година, а ну зацініть. Тушоночка на кісточці вже закатав і філеєчка. Значить, маємо 24 баночки, зараз ставимо автоклавчик, заправляємо. І буде готуватись. Сьогодні, бачите, повисмикував трошки на тушонку, плюс там замовляли тушечок пару. Значить, лишив самочка, самчик такі гарніші. От, так само тут одного забрав, бачите, вуха скубав. Найшов я його, теж відправив туди же. Так, і, значить, виселили, бачите, маленьких. Так само, полтавське срібло тут. Тобто всі кліточки в нас, знову ж таки, зайняті, можна сказати. Ну, там 2, 3, 3, 2,
Тобто, ну, щось на плем'я, може, потребує, то, щоб мене завжди було в наявності. Такі по 3 місяці вже є. Вага там 3+. 3,3 є, 3,5 є, навіть які хочете є. От, так само звідси одненького вискубного ставило 6 там. Треба був. Так, друзі, значить, виселяв сьогодні на двір уже. Прикиньте, вже дійшла черга у нас і сюди. Повиселяли от трохи. Таких жевжиків. Так само і тут. Трішки. А шкіри, звичайно, ну ця вже майже суха, треба зняти. А це сьогодні був. Вся сиренька. Та і тут її дуже багато вже є, там до 10 кілограм обрізної. Не знаю, поки не приймають, я так поняв. Будемо дивитися. Значить, по кроликах, бачите, порозселяли, де було по 9, по 10. 4, 5, 4, 5. Було семеро, значить 4, 3. От. Одна пуста є, раз, два. Так, цих ще не розселяв, бо тільки забрав від мами звідти. Семеро, вроді би, їх тут є. Треба буде проголосувати, провакцинірує, тоді розселим. Так само і тут. Було семеро, не хотів розділяти, вже 4-3. Чому? Вони ще не дуже великі, так що посидять. От. Тобто на дворі, бачите, позагружав, там одна свободна є, і тут уже дві є, три кліточки вже свободних є. От. Тому ці самочки поки сидять, хтось ближче буде родити їх на роділки, а ці остануться тут. Ця на вибраковку, як я і казав, вона докормлює їх. Неї молочності нема, коротше, пропало, походу, в неї там мастіт, вроді, я знайшов. Коротше, вона на вибраковку. Далі, ці теж, бачите, п'ятеро, хай сидять, п'ятеро. Знаєте, що саме більш цікаво? Бачите, позаду от поля підгорені вже наші. Мене поражає просто одна річ така в людей. Дзвонить, то ще там домовляється з товаришем одним, нехорошим, як я говорю. Чи згорити, підгорити поле. Це навесні було діло ще. Годував днями, коротше, поки я не знайшов людину. Приїхала, але каже: Юра, горати не можу, бо спина, хочеш, приїду парою, бери гори. Кажу, нема питань, приїжджай. Посадили ми городину, це все. Прийшла осінь. От сьогодні, да. Договорилися опять, питаю цього товариша нехорошого. Підгориш нам? Ну, ждіть, я скажу, коли або побачите. Тут з бухти-барахти приїжджає, питають, а по чому хоч гориш? По 100 гривень. Мені приходить, говорить те, що каже, по 100 гривень. Кажу, скільки? Ти що, з дуба упав чи що? Дзвоню опять до цього товариша. Що ти гориш, не гориш? Каже, да, зараз приїде зять, хоч з гори тобі. По чому? 50 гривень сотка, так як і всі беруть. Кажу, окей, приїжджай. Тобто людина приїхала, згорала одним конником, бо другий... І з лошам кобила друга, яка не хочу його тягати. Тобто людина сама, я тільки поміг там на горі, але, ну, в розкидку нагорали, людина далі сама горала. Тобто, ну, гляньте, тут все розгорав, весь город оцей, тобто, no problem. І просто дивуюся, у людей щодня ціни ростуть, о, да, там 50, ладно, 55-60 згориш ти в городі, типа. Ну, бляха, не 100, алло. Типа, ну, що це зараз сценка така? Давайте я теж буду продавати м'ясо, там, наприклад, не 190, а вже 300 буду продавати, тому що, ну, я так хочу. Я не розумію, чим люди думають, і, типу, хто їх бере взагалі грати? Посадить тиждень-два, взагалі ніхто не замовить нічого, нехай того коня годує, не знаю чим, піском, наприклад. Якщо людина не розуміє трохи, в зараз час такі ціни гнуть, то це просто треш якийсь. Що думаєте, розкажіть. Так, давайте вам ще покажу, як бистренько роблю, перебираю гніздо, тобто міняю підстилочку, так. Значить, сінце наше, лоток чистий і корзинка наша. Для чого? Щоб вложити туди маленькі хрилинят, тому що брав у ящички, або це то засцикають, мокре, а так викопає. От. І не втикнуть ногу, нічого не зроблять, бо буває всяке. Так, значить, поміняємо у цих от підстилочку. Так, закриємо, щоб мама тут не бігала. Їм уже більше 10, мабуть, днів буде. 12 числа. Ну, да. Так що такі от жевжики. Ой. Оченята повідкривали вже чи ні? Признавайтесь. А то, каже, вже. Оніки. Ой. Так. Я не пам'ятаю, скільки тут в неї є. Замінимо, тому що вже вогенько стає. Тобто, щоб не обстикались.
очі не закисались пізніше, і вони нормально розвивались. Тому оце все, бачите, вже притоптане з народження, оцей пух, от, уже потрібно викинути. Значить, беремо чистий луточок, ставлю зразу отак у маточник. От, бачите, беру сіно, щоб не так губилось. Кстати, тут можна буде знову поміняти всіх старших. Але я недавно міняв них, тому наложуємо їм сюди. Роблю ямочку так само по краях, щоб вони лежали в ямочці всі. Тут притрамбовую ніби. Отак виходить, бачите. О, ніби таке гніздо. І беремо наших жевжиків. Скільки їх тут, до речі? Хто посчитає? Порахували? А ну порахуйте і напишіть в коментарі. А ми закидаємо їх сюди. На місце. Відкриваємо, щоб вона не кипішувала, хай собі сіно хоче їсти тут. Отакий розбір гнізда. Заміна підстилочки отак відбувається. От і все. Це все, бачите, на викид. Бачите, що зробили? Попісяли жевжики. Тому ставимо лайк. Тому, друзяки, такий плодотворний день вийшов, багато напланував, але вроді би все встиг. Тобто тушоночку зробили, крилики вбили, поставили автоклав уже, почистили сьогодні зранку кроликів, бо середа і суботу мене прибираю я. От, порозселяли, немаловажно, і ще, бачите, навіть встигли попідгорувати огородину. Тому такий день у нас вийшов, шкіра сохне, обрізали теж. Кому сподобалось відео, ставимо лукас. Всім пока!